Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Античні мудреці казали, мистецтво полягає в умінні приховати мистецтво. Сперечатися із древніми не будемо, але й приховувати від вас нічого не збираємося. А як завжди, розкажемо про найцікавіші події, які відбулися у культурному житті Запоріжжя та області останнім тижнем. А в гості запросили рок-виконавця Івана Ворона. І поговоримо з ним про музику, життя та мотоцикли. Тож, поїхали! А розпочнемо із розповіді про фестиваль «Мистецька хвиля», який відбувся у Запоріжжі на площі Маяковського минулими вихідними. Він зібрав понад сотню художників та народних майстрів. Побували там і кореспонденти Суспільного. Минулий вікенд на площі Маяковського видався насиченим фарбами та емоціями. Упродовж двох днів тут тривав арт-фестиваль «Мистецька хвиля». Організували його учасники творчого об'єднання «Колорит». Вони проводять такий захід уже другий рік поспіль. Цього разу в заході взяли участь 150 авторів із Запоріжжя та інших областей. Критерії відбору – це були авторські роботи, вже достатньо состоятельні. Критерії відбору – це були вже достатньо сформовані в плані професійного рівня художники, музиканти, хореографи з колективами, поети. У нас є люди, які приїхали навіть із Києва, з Дніпра. Цей фестиваль уже другий у нас. Цього року ми географію трохи розширюємо. Більше людей бере участь у цьому фестивалі і, напевно, різноманітності більше. Тут виставляються різноманітні студії зі своїми учнями. Ви можете із ними поспілкуватися, можна туди привезти своїх дітей за бажанням. Це розвиток. Свою творчість демонстрували художники, музиканти та актори. Глядачі мали змогу не лише споглядати мистецтво, але й долучитися до його створення. Наприклад, Анжела стала моделлю для початківиці портретистки Діани Аверчевої. Дівчина розповідає, прийшла на фестиваль, щойно дізналась про нього, адже дуже любить живопис. Картини наштовхують її на роздуми про життя. Коли ходиш, просто дивишся на картини, тобі потрібен час, щоб від них відійти. Кожна з них несе якусь духовну енергію, яка робить твій день, робить твоє життя. На фестивалі були представлені близько 10 локацій. Привертали до себе увагу оригінальними костюмами актору театру лабораторії «Ві». Вони запрошували усіх бажаючих виконати творчі завдання. До речі, вже найближчими вихідними відбудеться ще один фестиваль – театралів лабораторій «Ві-фест». Ми працюємо трішки в імпровізованій формі, тобто залежно від того, хто до нас підходить, ми можемо дати майстер-клас з скоромовками, або запропонувати якусь пластичну характерну майстерність. Тобто ми намагаємося підібрати під кожного глядача. Як казав французький художник Енгер, мистецтво – це пошук прекрасного в буденному. Цієї осені в Запоріжжі шукати прекрасне нескладно, адже кожен осінній місяць обіцяє бути багатим на мистецькі події. Отже, сьогодні гостем рефрену буде Іван Ворон, рок-виконавець. Привіт, Іване. Привіт. Прочитав, що Ворон – це псевдо. Як виникло, сам вигадав чи друзі? Це більше байкерське. Тобто, я ж байкер ще, тому це така, скажімо так, кличка, яка дуже довго була зі мною, і тепер вона превратилась в такий легкий сценічний псевдонім. А що раніше почалося захоплення? Мотоциклами чи музикою? Ні, музика раніше, в будь-якому випадку раніше, тому що музика на літ з 14, я почав цим займатися вже безумно довго. Вот. А мотоцикли, теж вже порядка, 18 лет вже мотоцикли в крові. Вот. Поэтому, где-то почти одинаково. А як ти почав співати і коли зрозумів, що саме рок хочеш співати?
Начал петь, сложно сказать. Я вообще любил участвовать в каких-то мероприятиях, там школа, это были какие-то там непонятные праздники, там участие в каких-то КВНах, что-то еще. Вот. А уже чуть попозже у меня был хороший товарищ, мой сосед по подъезду, у которого папа занимался как бы там музыка тамада, было тогда такое модное течение. И у него было все, там синтезаторы, усилители, гитары какие-то, там даже ударная установка стояла, все это в квартире было. И понятно, что как бы меня к этому очень сильно тянуло. Мы начали записывать какие-то первые там непонятные треки, вот, все такое очень было смешное, как бы на теперешний взгляд. Вот. Но, тем не менее, это как бы был первый такой вот легкий шажок вот, в это все. А потом я узнал, что у нас в Запорожье есть, и то сейчас она есть, первая музыкальная школа, где вот, Сергей Борисович, к сожалению, покойный уже Щербак, он там сделал очень хорошую репетиционную студию. Вот. На то время это было единственное место, где тусовались как бы все рокеры, все, кто играл вживую. Вот. Там было, по-моему, три репетиционных студии, и туда, честно говоря, всегда был такой завал как бы людей, очень много. Ну, конечно же, новые знакомства, новые контакты с такими людьми дали о себе знать. То есть, как бы уже лет, наверное, в 17 мы там сделали первый проект «Атланта», в котором записали там пару песен на студии. Они очень долго крутились на... Тогда у нас было «Запорожье FM». Вот. Ну, и дальше все, как говорится, по нарастающей. Вот, поэтому... Ну, ти запоріжанин, зараз живеш не в Запоріжжі, але запоріжанин, і твій проєкт «Імперія», він також запорізький, да, він зараз да, існує? Да. Он, как бы, да, він существує, але поки в стадії, можна так сказати, заморозки легкої. Ну, я думаю, що ми з ребятами з Magic Box, вот, з концертним агентством, з яким ми працюємо, активно обговорюємо цю тему, і, скажімо так, вона у нас зараз взагалі на повістці дня і дуже актуальна. Тобто, якщо все вийде, то уже буквально в следующем году мы с этим проектом попробуем очень сделать интересное что-то. И, наверное, это будет тур вот, по Украине для начала, а там дальше посмотрим. То есть это очень хороший, как бы, ну, как бы хороший проект, это авторская музыка, вот, которой именно вот в этом стиле в нашей стране очень мало как бы, этого всего. Поэтому если у нас все получится, то будет очень хорошо, качественно, классно. Як стиль називається, в якому ви граєте, ну, для тих, хто не чув? Це класичний хард-хеві, тобто такий, да, нормальний, добрий, старий хард-хеві. Участь у «Голосі», вона тебе зробила відомим не тільки в Запоріжжі, по всій Україні, але, ну, багато про це не будемо, я думаю, що про це багато вже розповідав, але це такий «Голос» проєкт досить попсовий, в принципі. І ти не думав іти на нього з якимось більш легким репертуаром, не в якості рокера, а просто співака? Ні, наоборот. Наоборот. Ну, во-первых, как бы до «Голоса» я поправлюсь, в принципе, уже была какая-то известность, популярность, причем, ну, достаточно нормальная, как бы, но не в таких, конечно, масштабах, как сейчас. «Голос», в общем-то, скажем так, усилил и укрепил это все. То есть благодаря, как бы, медийным всем связям, вот, получилось о себе заявить, грубо говоря, намного больше. Вот, поэтому то, что он попсовый, да, но именно хотелось привнести что-то туда, такую какую-то волну чего-то более нормального, на мой взгляд, как бы, потому что, ну, попса, это ж такое, это хорошо, конечно, для многих, но не для меня, вот, поэтому хотелось именно туда прийти, спеть что-то такое, то, чего там еще особо никогда не было. Неважно, пройду, не пройду, вот, нужно было просто вот показать себя. Я думаю, що це супер, і це такий спосіб рок із андеграунд виводити у... Ну, в будь-якому випадку треба, тому що стиль, на самом деле, це дуже, как бы, многоохватывающий рок, да, то есть, и если так посмотреть, то в других странах, например, это течение развито намного сильнее, чем в Украине. В Украине с этим вообще тяжело. Даже очень плохо, наверное, я бы сказал. Но, тем не менее, как бы вот нашими концертами и какими-то выступлениями мы стараемся это все потихонечку оживить. Вот ребята из запорожского рок-клуба «Сич» помогают очень хорошо информационно, там, спасибо им огромное за это. Вот какие-то там, ну, в общем, помощь от них очень хорошая, и как бы клуб сам очень неплохой, то есть цели, которые он преследует, тоже для того, чтобы вывести все это вот из андеграунда, то есть вывести где-то более массово сделать. Поэтому стараемся.
А як за твоїми відчуттями, от поглядаючи на рок-тусовку українську, рок зараз у якій стадії знаходиться? Розквіту, занепаду, що? Ну, я думаю, що стабільно, потихонечку все-таки він розцвітає. Вот понемножку, так, ну, не очень быстро, как хотелось бы. Вот. Но чем больше появится, наверное, качественных, хороших команд, которые будут все это дело доносить, то тем быстрее это будет в любом случае. Просто вот мені здається, там кілька років, там 10 років тому дуже багато було, навіть у Запоріжжі, рок-груп. Зараз імперія вже... Ну, не запорізька, скажімо так, група. Там багато хто припинив грати, хтось переїхав. І тому таке враження, що зараз якось саме рок-сцена, ну, у Запоріжжі не дуже на міцних позиціях. Ну, з цим ще тяжело, помимо всього прочого, кроме як ще фінансова є сторона питання. Фінансова, тому що дуже багато музиканти, они думают, что вот там сколотил группу, да, грубо говоря, год порепетировал, где-то там уже выступил, и надо же уже с этого что-то где-то зарабатывать, получать. То есть очень многих вот этот вопрос волнует, и поэтому сейчас многие рванули на заработки, рванули в Китай. Очень многие из тех знакомых музыкантов, которых я знаю, как бы процентов, наверное, 60-70 вот там где-то что-то играют в каких-то ансамблях, каких-то группах. Вот. То есть мне тоже предлагали, тоже был момент, когда предлагали. Но я почему-то, ну, я не вижу как бы вот будущего для себя где-то там вот в неизвестности какой-то что-то делать. Я, ну, как бы начал это делать в Украине. Вот. Все меня устраивает. Да, было тяжело, и сейчас очень иногда бывает тяжко, но тем не менее, это мой путь. Вот. И бросать там, как говорится, семью на полгода, на год, чтобы уехать где-то там сорвать каких-то лишних денег, это, ну, как бы не мой стиль. Вот. Поэтому лучше здесь мы будем более плотно работать, вот, более будем себя отдавать этому всему делу, и результат как бы он не заставит ждать. Але ж ты и зараз Украиною досить активно подорожуешь. Да, як, конечно. Як твоя родина ставиться, відпускають? Вообще отлично, причем как бы очень часто я беру их с собой, вот, потому что как бы, ну, когда они рядом, это вообще замечательно. То есть, вот. Если уезжаю без них, то скучаю, мы постоянно, конечно, созваниваемся, все остальное, ну, звонки телефона фонные, конечно, не заменяют живого общения, поэтому очень сильно скучаем. И, но с другой стороны, это как бы тоже интересно в плане того, что отношения все время где-то как-то вот чуть-чуть так вот держатся крепче, вот, благодаря таким каким-то встречам, расставаниям. То есть это здорово. Зараз ты подорожуешь с оркестром, спеваючи песни арии. Не только, да, там несколько проектов на самом деле. То есть, да, у нас есть проект, там, где мы поем арию симфоническим. Это вот будет в Запорожье 27 сентября. Мы, кстати, начнем этот тур вообще вот именно с родного города, с Запорожья. Вот, потому что, ну, по-другому нельзя было как бы на самом деле. Вот. Есть у нас еще, значит, хороший проект, это хард-рок-шоу, которое мы возим там немножко по-другому. Там много разных песен всего-всего такого, самых хороших групп отечественных, самые хорошие песни. Вот, тоже интересная такая программа, но мы ее привозили в том году в Запорожье, в Глинку. Вот. И также работаем параллельно еще с оркестром Lords of the Sound. С ними мы делаем хиты Scorpions и хиты Queen. Тоже интересные как бы проекты. Ну, то есть стараемся как бы работать многопотоково, но не забываем про авторское. Многие, конечно, мне пишут, что «а, там вот империя, вы забыли за нее». Нет, ребят, мы не забыли. Просто для того, чтобы ей заниматься, нужно, как говорится, о себе хорошо всем напомнить. Потому что когда ты просто никому неизвестный пытаешься проталкивать свой авторский материал куда-то, на это может уйти вся жизнь, и в итоге так ничего и не добьешься. Без должного финансирования, без должной рекламы, без продюсирования, без всего. Вот. Когда, допустим, вот в нашем случае сейчас вот эти концерты дают как раз хорошую рекламу,
Вот, для того, чтобы ну, человек пришел на концерт, посмотрел, о, нифига себе, как они классно играют, как они офигенно поют. И тут через там, полгода им напоминают, что вот эти же парни, которые тут на сцене так офигенно играли и пели, они везут свой авторский материал. Понятно, что человек как бы уже будет заинтересован и в любом случае пойдет. Просто хотя бы да, даже вот так посмотреть, ух ты, а как это будет. Вот, и все. Поэтому у нас вот пока такой, вот, такой план, такая концепция. То есть раскрутить это все благодаря вот кавер-программам. Ну от в таких триб'ютних штуках вдається вносити щось своє, чи ну, тільки от оригіналу притримуватися доводиться? Ну, в плані вокала, в любом случае, я все время что-то свое добавляю. Как правило, это просто больше каких-то интересных вокальных приемов, вот, не таких, как у оригинала, допустим, вот. И в плане игры, ну, ребята играют, в общем-то, все один в один, вот. Ну, Макс у нас, гитарист, иногда любит, конечно, какой-то солячок где-то завернуть получше, по-своему, так. Ну, в общем, есть, да, конечно, в любом случае, какой-то свой легкий штришок всегда набрасывается на это все. Ну, и почали с байков, и... Розпочнемо і закінчимо байками. Ти, я читав, що ти не тільки байкер, не тільки їздиш на мотоциклі, але й збираєш власними руками. Да, сейчас, к сожалению, намного менше, чем раньше, как бы, вот, но я думаю, что это связано, во-первых, еще с переездом в другой город. Вся техническая база осталась здесь, теперь там сейчас тоже все строится для того, чтобы этим заниматься, но это больше будет для души, для себя, ну и может быть где-то для кого-то из очень-очень близких друзей, как бы. Ну, байкеров хватает друзей во всех городах, как, собственно, и слушателей тоже, вот, поэтому посмотрим, как получится оно. Вот. Если будет как бы время, может быть, кто-то будет там работать вместе со мной, допустим, когда я буду уезжать, потому что впереди, в общем-то, большие туры, и не факт, что будет много свободного времени для этого. А есть у тебя какие-то нетипові для рокера хобби? Ну, я очень люблю огород, например. Вот, свой, землю, ну как, я больше люблю там сажать растения различные, что-то еще там туда-сюда, там ландшафты какие-то, то есть, да, я люблю копаться в земле, в прямом смысле слова, то есть, вот, мне нравится. Я могу проводить там очень-очень долго, и когда я что-то сделал красивое, смотрю и радуюсь. Круто. Вот, поэтому, да, вот есть такое. Дуже дякую. Іван Ворон, наш земляк, бажаю тобі, Іване, щоб і стадіони збиралися, і щоб, можливо, Артур Беркут виступив із програмою Івана Ворона «Кавера» на твої пісні. Да. Дякую тобі за розмову. Спасибо. Ну, а для наших глядачів у нас є ще дещо цікавеньке. Насичений подіями вересень триває, і місто Токмак зібрало майстрів ковальського мистецтва на фестиваль «Вогняна квітка». Про те, як метал в умілих руках перетворюється на справжні витвори мистецтва – розкажемо у нашому сюжеті. У Токмаку до Дня міста відбувся фестиваль ковальської майстерності «Вогняна квітка». Проводиться він вже вдруге в рамках програми подолання депресивності міста, офіційного статусу, який був наданий йому Кабінетом міністрів України в 2017 році за результатами проведення моніторингу соціально-економічних показників. Для підтримки виходу з цього стану було засновано цей фестиваль. Це фестиваль в рамках подієвого туризму. Він призваний залучити якомога більше гостей у місто для розвитку підприємництва, малого та середнього бізнесу, харчової промисловості, готельного бізнесу. Дякуючи цьому фестивалю «Вогняні квітки», спрямована діяльність не тільки на те, щоб розвивалося ковальське мистецтво, да, і поширювалось, але і залучалися сюди туристи. А це вже теж є велике значення. Коли є туристи, значить це вже не місто, не депресивне.
В рамках фестивалю ковальської майстерності для токмачан та гостей міста діяли більше 10 локацій. Музейні майданчики, інсталяція з символічною книгою про заснування міста, виставка виробів народної та ковальської майстерності, фотозони, локації для дітей тощо. Родзинкою ж фестивалю стала локація, на якій, власне, працювали ковалі. За головного тут місцевий коваль Олександр Ракшевський. Пан Олександр розповідає, двічі власними силами проводив подібні фестивалі в 2011 та 2012 роках. А близько 2 років тому обласна рада запропонувала йому відновити цю традицію. На ковальській локації цьогорічного фестивалю всі учасники працювали над спільною ідеєю. Створювали авторські елементи до металевої ліри, яка має бути встановлена поряд з музичною школою. Ми робимо все традиційними методиками. Це все прошивки, клепки, з'єднання ковальське. А якщо зварювання є, то це старовинне ковальське з'єднання, зварювання. Пан Олександр розповідає, повністю всю скульптуру за один день зробити неможливо, тому заготовку для металевої ліри він робив заздалегідь у своїй кузні. На фестивалі ж залишилось створити певні елементи для неї та повністю зібрати. Над цим завданням працювали 25 ковалів з різних міст України. Я зробив нотку за технічним завданням. Ось така ось вийшла нотка з елементами бронзового виття. Ну і цільно кована, без електроінструменту. Це крила. Ангельські крила. Відлиті з бронзи. Вдома відливав. Звати мене Лавріненко Анатолій. Я сам приїхав на фестиваль «Такмак» з міста Полтави. Займаюсь художньою ковкою і частково зброярством, ну, тобто ножовою справою. Ну, все-таки основна – це художня ковка. Приїхав своїми хлопцями, учнями і разом ми робимо щас, скажімо, спільну роботу. Анатолій Гущин, місто Маріуполь, Коваль з 15-го року. Чому ви вирішили взагалі займатися? У мене весела історія. В 13-му году сломав ногу. У мене весела історія. Я в 13-му році зламав ногу. Довго думав, чим займатися, поїхав в Бердянськ на курси. Відучився, отримав основи і тепер займаюсь. Я ще працюю на заводі ковалем на молотах і пресах. Якою ковкою ви займаєтеся? Художньою чи? Всього помаленьку. Зараз на ножі думаю перейти. Оскільки фестиваль «Вогняна квітка» в Токмаку проводиться для подолання депресивності, ми вирішили запитати містян, наскільки подібні заходи допомагають в цьому. Ну, звісно, подобається, тому що у нас такі заходи, ну, не сильно часто. На праздники, да, подобається дуже. Я вважаю, що ось останні роки начебто якось взялися. Все, звичайно, не зробиш одразу так. Змінюється місто дуже. Звичайно, змінюється. Навіть побудували ДК, такого не було. У свій час у нас було взагалі як мертве місто. Дивлячись, який мер прийде. Чи вважаєте ви місто Токмак депресивним? Да. Так, тому що було би краще, якщо б за містом більше слідкували. Ну, якось сіро тут. Хотілося б більшого. Сіра тут. Хотілося б більшого. Робочі місця потрібні. Так, міст западає, тому що... Робочі місця потрібні. Так, місто занепадає тому, що немає робочих місць постійних. Тільки приватні маленькі підприємства. Молодь їде, загублений завод Кірова, швейна фабрика ледве-ледве животіє, завод Кашазе дуже великий, у нас теж був. Він працює, але ж там приватні підприємці, у нас працює тільки хлібзавод. Чи вважаєте ви місто Токмак депресивним? Ні, я його дуже люблю, то воно мені дуже, ну як, здається, що воно таке, як було, таке і є. Відоме місто півдня України, що квітне серед степу, щебрецю й полину. Тут влітку все буяє різнобарвним цвітом, Токмак – відоме місто всьому світу. Організатори фестивалю сподіваються, що у майбутньому фестиваль ковальської майстерності «Вогняна квітка» переросте з обласного рівня та стане всеукраїнським, що в свою чергу допоможе токмачанам розвивати туристичну галузь та позбавити своє місто статусу депресивної території.
Ну а на цьому у нас все, і рефрен прощається з вами, як завжди, до наступного тижня. Па-па!